Осінь. 2022 рік. Нас 5. Чоловік, дружина, 2 дітей та вівчарка. На календарі 10 жовтня. Наше місто Запоріжжя з вересня місяця кожну ніч полірують ракетами з С-300. А тим часом в нас 2 дітей, 5 років і 2 місяці. І надія, що все скінчиться до наступного літа. А зараз треба кудись виїхати в безпечне місце. 11 жовтня. Збираємо речі, до нас приїхали друзі провести у дорогу. Цю ніч ми знов ночуємо у шафі, як і попередній весь місяць. Встаємо у 4 ранку, знов обстріл, знов потрапили у багатоповерхівку. Тим часом ми завантажуємо речі в авто і, дочекавшись відбою тривоги, зачиняємо будинок і рушаємо. Поки їдемо по місту, я нервую, бо прилетіти може будь-яку секунду і куди завгодно, а вже потім увімкнеться тривога, як в усіх прифронтових містах. Ми вдало виїхали з міста і майже півдороги була тривога по всій країні, і через це не працювали заправки, а бензину залишалось вже приблизно 10 літрів. Заїхавши у Вінницьку область, був відбій тривоги. І нам вдалося заправитись. До містечка Деражня залишалось приблизно 70 кілометрів, але це були найдовші кілометри за всю поїздку, тому що по мапі ми звернули з основної траси на міжсільську, а там були не ями, а Мар'янські впадини. Їхати можливо було тільки на другій передачі, періодично зупиняючись, щоб не розбити авто і не повідлітали колеса. Їхали ми 50/50, що в нікуди. До цього домовились з одним старостою села, що ніби як є вільні хатки, і там можна заселитись. Але поки ми їхали, хату нам так і не знайшли, і нас сьогодні не чекали. Коротше, староста знайшов людей, і вони погодились спустити нас переночувати на дачу. Так, у селян, виявляється, також є дача. Доїхали ми о 11-й ночі. Нас зустріли і заселили. На ранок нам шукали свободну хату і знайшли. Хата – мати чоловіка, який працює в ТЦК. От мені пощастило. З усіх варіантів мені попався найсмачніший. Скажу одразу, цікатно стало дуже. Але думаю, судьба то є судьба. Сім'ю вивіз і грошова підтримка була на той момент. Думаю, якщо заберуть, то все одно не в піхоту, бо я знятий з обліку по стану здоров'я. Зустрівся я з людиною, подивилась хату, і я на неї одразу погодився, бо інших варіантів не було. Треба було з дачі переїжджати ж. Мене, до речі, одразу запросили в ТЦК для уточнення даних. Щоб одразу закрити цю тему, я через 4 дні туди б сходив. Мене подивились мій квіток і запитали, чого я приперся, якщо я знятий з обліку і не підлягаю під мобілізацію. Зараз вже, звісно, все змінилось, і мертвим повістки приходять. А на той момент я міг виїхати за кордон, але ж думаю, як це я поїду, цій країні потрібні люди. Як же я помилявся. Отже, приїхали ми в цю хату, а там хата як з казок. З 21-го сторіччя тільки світло. Голос. Молодец, молодец. Всех собак перебудили, да? Ты, Сереж, просил там поснимать что-нибудь, хоть покажи. Вот. Это у нас тут зал, наверное. Ну, похоже. Тут диван. Если здесь диван, значит это зал. Правильно? Не обязательно, потому что диваны там, где мы спим. Нет, оно разложено. Тут кровать. Вот печь. Одна. Телек мы его... включили. Меня заставили. Говорят, включи мне телек, поверни мне антенну. До речі, запитаєте, нащо нам телевізор вмикати? А прикол в тому, що в цьому селі не те, що інтернет не ловить, тут навіть зв'язок не ловить. То говорит, лезь. Крути антенну. Ну, покрутил антенну. Кстати, я ж вот эту антенну покрутил. Ты телек пробовала вообще? Да, не работает. Не работает? Так что тебя обнаружат. Заставили лазить так вот зря.
Так. Тут еще вот одна печка. Вот эту ми топимо. Ну і це, щоб ви розуміли, кухня. По факту предбанник, по факту кухня, там газова плита, плитка і газовий балон. Все. Коротше, пожили ми в тій хаті 2 дні, там, щоб ви розуміли, ну, взагалі нічого нема, з маленькою 2-місячною дитиною, ну, взагалі не варіант там перебувати. Нам запропонували іншу хату в іншому селі. В цій хаті десь півроку, рік ніхто вже не мешкав. В цій хаті є все, прям в хаті, і туалет, і душ, і опалення газове, і опалення грубкою, і холодильник нам люди з села потім дали. Коротше, газофікована хата з інтернетом, до речі. Тому ми вирішили їхати в ту хату, але там був один нюанс. А нюанс полягає в тому, що двір та хата забиті хламом, сміттям, в кімнатах смерділо сечею та дохлими тваринами. Чесно кажучи, такі тревели не для слабких духом. Але я і зараз ні про що не жалкую. Отримали досвід і позитивний, і негативний, але в містах таке не переживеш. Он дірки від мишей. Тож починаємо прибирати. Першим ділом я позамазував дірки бетонною сумішшю і постелив лінолеум на вході. Далі в одній із кімнат я знайшов новий лінолеум і вирішив його постелити у приміщенні, де стоїть котел, рукомийник, ну ви зрозуміли. Ось так виглядає набагато краще. Далі швиденько навели лад на кухні, нам з Польщі прислали духовку, вон чорна стоїть на столі, бо духовка в плиті тій не працює, і там здохла миша десь всередині корпусу, трохи згодом ми її звідти все ж таки дістали. Далі ходімо прибирати кімнати, а їх тут аж 5 штук.
Тут багато розкороченої техніки. Це людина, яка тут жила, розбирала техніку і здавала, коротше, різні металеві дрібнички, і тим заробляла собі на горілку. За цей рік цей чоловік приїжджав сюди рази 3 під предлогом забрати якісь речі і тусувався тут дуже довго, кожен день був дуже п'яний. Нам доводилось його годувати. Коротше, це такий був гемор, це просто, жесть. І наприкінці, в осені 23-го ж року, знову приїхав, ментів сюди притащив, хоча в нього навіть в нього нема ніяких прав на цю хату, по суті. І він тут вже навіть був не прописан, господар, який нас сюди пустив, його вже і виписав. І, нам нервів поробив дуже багато. Ми, не витримали, бо ми не могли вже його назад відправити до Одеси, звідки він сюди приїжджав періодично. І тому, в принципі, у нас ще були інші моменти фінансові, чому треба було повертатися. І окрім фінансів, ще і нервувати, спокійно не жилося з дітьми. Через дітей було стрьомно його пускати в хату. Так що. Готова наступна кімната. Килим, який лежав на підлозі, довелося викинути, бо він обіцяний. Від нього дуже сильно воняло, з ним нічого не зробиш. Коли підняв килим, то на підлозі були в деяких місцях дірки. Я банально просто взяв пену і позпенював ці дірки, і скажу так, що за рік нічого з ними так і не сталося. Це третя кімната, вона маленька, і тут є стіл і стол. Тому я вирішив зробити з цієї кімнати собі робочий кабінет. А що ви хотіли? В селі, коли живеш, то треба щось із міста тягнути. Наступна кімната – це кімната молодшої дитини. Треба, знову ж таки, все поприбирати, трошки перестановочку зробити і буде супер.
Це проміжкова якась кімната, також завалена хламом. А за нею далі зараз то зала, і то буде наша з дружиною кімната. Ну, сама велика, звичайно. А це віранда, і в мене на неї великі плани. Я хочу влітку по вечорам лежати на кроваті той, за ноутбуком, робити роботу і кайфувати. Так, фрагментами от є ще купа речей. Треба, до речі, подивитися килим. А речі все от ось сюди. Тобто, якщо хазяїну треба буде щось, то полізе сюди і все. А от і подаруночки під'їхали. Такий виходить проміжуточний результат. Повиносив. От. Якась фігня залетіла. Літає тепер. Ніяк вилітати не може. Так, ну що, я трохи попилисосив. Не знаю, видно різницю чи ні. От. Щось трохи видно, але не так, як хотілося б. От, полочку одну частину розгрів, також там в машині сліди існування були. Залишилось ганчіркою попротирати. Ту полочку ще зайнятися. І книги, до речі, дуже багато цікавих книжок. This is другий день прибирання. Вчора закінчив на тому, що тряпочкою поганяв тут пил. Зараз буду прибирати звідси велосипеди, бо я їх, звісно, що вчора закатив сюди назад. От, і буду мити поли. Все, я погнав. Те, що мені треба буде повернутися за камерою, я не продумав.
Все з будинком закінчили, тепер пора приходити на подвір'я.
Прийшла зима і настав час зайнятися ділянкою за хатою. А вже по весні я полагодив паркан і ми зайнялися трохи квіточками. Ще хотів зробити собі гараж з цього сараю, але трохи до самого гаража не дійшло. Тут я ходжу, розповідаю, що треба розчистити оцю всю ділянку, щоб можна було заїжджати в гараж, чи отут під навісом щось, верстачок якийсь поставити, ремонтувати машину, бо взагалі-то мені це подобається, я взагалі саме такою роботою займаюся у вільний час. Все це було зроблено, але прийшов час їхати потім додому. Я, до речі, навіть провів у цей сарай світло і повісив ліхтарик.
І останнє, що ми зробили на ділянці, це маленький огородик. Тепер хочу показати трошки саме село. Це сільська рада. А ось так виглядала церква у 2015 році і зараз. А це, до речі, наші сусіди, з якими ми досі спілкуємося, хоч і поїхали звідти вже 2 роки тому. А ще одного разу я чуть хату не спалив. Перестарався, коротше, з загрузкою групки і весь дим у хату пішов. Групку потім почистили і все було добре. О, ну і звісно, така зима, яку ми зустріли там, я такої давно вже не пам'ятаю. Дуже багато снігу, було дуже красиво, все було. Зараз трошки вам покажу і по лісу, і з лошадками, і просто муа.
прям і всередині сніг. Капець його. От. А тут вон заросло. Слухай, а хата, я не знаю, чи вона взламана. Блін, здалеку казалося, що воно в гарному стані. А зараз я бачу, що капець. Ну ладно, тоді напевно можна буде зайти кудись. Це хата лісника посеред лісу, грубо кажучи, але вона вже пуста, бо лісник помер роки 3 назад. Пішли. Я думаю, зараз прям біля будинку станемо. Я тут лавочки не бачу. Нічого такого. Вон, дивись, типу, спуск у погреб чи що. Да. Ну, блін, тут прикольно. Ну, взагалі. Якщо тут купити, знаєш, і там зробити котедж. І здавати в оренду. Ну, замочок висить, але скла нема. Там можна вріти. Не треба туди лізти. Якщо там замочок, ми туди заходити не будемо. Тим паче, що у цілому так все видно. Що ти там нанюхав? Ага, це колючка. Арчі, Нікіта, пішли геть звідси. Оба два. Вон ліжко. Чи сюди хтось? І він обвалюється. То сюди падло заліз. Коли це закрито було, скло побили. Ого. Настала весна, і в мене з'явилась ідея взяти собі велосипед і старшій дитині і об'їздити місцевість навкруги нашого села. Цей велосипед я знайшов в загашнику у сусіда і вирішив його відновити, а старшій дитині просто купив велосипед в магазині, який знаходиться в моєму рідному місті Запоріжжя, і привезти поштою його сюди.
Тепер настав час зробити дитині непогані дитячі спогади, і ми об'їжджаємо все навкруги. Що у нас передих? Да.
Ми десь, я не знаю де. Это земля, что, походу. Зараз будемо їсти бутербродики. Ти чай будеш? Колись це була чиясь усадьба, а зараз це типа сільська рада. Гля прикол. Ты видел? А ты так умеешь? Нет. Ну так вчися. Могу улететь. Поїхали. Трактор чи щось таке проїхалося. Трясе добряче. Ти що, не накатався? Ну ладно. Ходімо подивимось, що це за будівля. Там хтось зробив лавочку. А? А, вона там наверху. Халабуда яка. Тут, типу, можна поїсти, посидіти. Схоже. Дуже гарно. Як на мою думку. Навпроти, до речі, також дуже гарно цей ліс, то там навіть походити можна, я таки розумію. Ну можна туди ще поїхати. Ну, типу, зараз отут переїжджаємо, і ми на тому березі. Гудить попереду. Да. Крапива. Ай, господи. Ну і як це називається? На это что не сильно ударился. Піднімай. Поїхали. Облазить нет. Это что? Вот так лучше тут не гонять. Хотя на палку наеду.
залишатися назад. Не бабай. В горку йти. Ой, Боже. Нащо я на це повівся? О Боже, дорога веде у ліс чи кудись. Нічого собі, блін, це обалденно. От зараз з горки, у теньочку, з таким краєвидом. Отак я готовий їздити. Ну, ніяк інакше. Показував, я думав, що це природні котловани у лісах. Є такі вирви здоровезні. А ні, то, виявляється, люди рили, щоб татки не пройшли, але щось якось пішло. Щось пішло не так. Так, поїдемо. Опа! Тут начебто дорога трохи краще. Це турбошвидкість додому. Мені здається, що я зараз додому хочу більше, ніж мали. А я дуже хочу додому. Я який перець намагався мене обігнати. Все, це вже кінець літа, більше ми нікуди на велосипедах не їздили, поїздили ще трохи на машині, ну, впродовж всього літа і до осені. Дитина вже навчилася нормально кататися на велосипеді, це був його другий велосипед, на першому він вчився вдома. В Запоріжжі, в парку, навчився кататися, а тут я вже його так по-дорослому прокатав. Ось ця поїздка, вона взагалі була з самого ранку до десь 8 вечора, якщо я правильно все пам'ятаю. І залишилося тільки зняти прикольний в сільському варіанті велопрофайл, який я вам зараз покажу. І все, і осінню ми повернулися назад додому в Запоріжжя. Ти куди? Приїхали. Ну от і все. Наша історія про життя у селі дійшла свого логічного завершення. Ми повертаємось в Запоріжжя. Вже наразі минуло 2 роки, як ми жили в селі і повернулися назад. Назад ми повернулися банально через фінансову складову, бо гроші закінчились, а війна ні. Місто перестали так сильно обстрілювати. В принципі, обстріли, як і в інших містах,
Ну, крім Західної України, там набагато краще, але там дуже дорого жити, знімати житло. У нас в Запоріжжі житло своє. От, і по роботі нормальна робота, нормальний дохід у дружини. Бо, ну, так треба. От. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я придумаю щось ще цікаве.